Сьогодні президент Володимир Зеленський відвідав Одеську область. Глава держави проінспектував довгобуди, які назвав об'єктом програми «Велике будівництво», дитячий садок в Авангарді, аеропорт, Хаджибеївський міст і відправився в морський порт, де його познайомили з проєктом реконструкції причалу номер 7. В цілому це буде 357 метрів, найдовший причал в Одещині, важливий, який збільшить перевалку і збільшить прибуток для держави. Реконструкція сьомого причалу забезпечить можливість перевалки генеральних і зернових вантажів в обсязі до 2 мільйонів тонн вантажів на рік. Президент наминув увагу і скандальний танкер. Підкреслив, зробили це тільки після його особистого втручання. А от щодо закордонних власників судна, Володимир Зеленський сумнівається. Всі боялися, і вони нам говорили, там якісь західні бенефіціари. Ні, ми знайшли вже, в принципі, бенефіціарів. Ось. Не будемо говорити назву політичної партії, тому що скажуть, що я це сказав, тому що місцеві вибори. Тому не хочу говорити. Ми почекаємо кінця місцевих виборів, а потім розкажемо вам, хто бенефіціари цього західного, сучасного, значить, танкера. Одеських журналістів під час спілкування з президентською командою цікавили й глобальніші питання, зокрема перемир'я на Донбасі. Воно буде продовжено, запевнили урядовці. Ми отримали безспірну підтримку вже з боку всіх учасників нормандського формату щодо режиму припинення вогню. Він буде продовжуватися, незважаючи на спроби, які були, і ми це визнаємо, були спроби його зірвати. Володимир Зеленський поділився враженнями від спілкування з мешканцями Одещини. Під час поїздки на Хаджибеївську дамбу один з фермерів прорвався до офіційної делегації і поскаржився на катастрофічну посуху в Бесарабії. Мовляв, один з чиновників обіцяв компенсацію за втрачений врожай. Мені сказали, що один з замміністрів десь офіційно сказав, що будуть додаткові гроші фермерам, ті, які постраждали через посуху. Саме на саме в Бессарабії. Я про це не знав, з цим питанням розберусь. Якщо хтось з нашого Кабміну таке обіцяв, якщо вони мають такі плани, якщо в них є гроші, завтра я буду ставити це питання, тоді будуть виконувати. За словами Володимира Зеленського, прем'єр-міністр вже розробляє систему страхування врожаю. А поки в боротьбі з посухою аграріям допомагає тільки держпрограма доступного кредитування 5-7-9. Обговорювалась під час візиту ще одна нагальна проблема Одеської області – Куяльницький лиман. Зі слів президента, це великий пласт роботи, але під контроль це має взяти облдержадміністрація. Ми спільно з експертними групами, з експертними інститутами зараз вирішуємо питання щодо екстреного відкриття шлюзу і подачі води, морської води, яка вирішить питання, але частково. Наступним кроком буде протягування нового трубопроводу до Куяльника. У облдержадміністрації вважають, що після подачі технічної прісної води та постійному моніторингу лиману ситуацію вдасться врятувати.